сталася так, що зараково тільки начальники червоних і 50% вже виконали своєго завдання. Їм залишилось 50%, що цифра реальна для виконання завдання. Сержанецький район дуже непогано працює в цьому напрямку. Це Киянський район, Глибоцький, до речі, район. Найгірша ситуація, як завжди, в нас була Місаївський район, і проблеми є, виникають у нас на сьогоднішній день. На жаль, чомусь в Кіцманському районі є недостатньо ні в повному обсязі виконує завдання міста Чернівці. Це поліцьового клубу Закарпаття прийняти. Незважаючи на